З цієї сім'ї ми бачили, що вже мав бути розплід, бо було тепло. Давай подивимося, що тут робиться. Дивіться, як вони канді поїли. Вже доїдають, а жовте з пилком. Це 30% пилку. Так вже під'їдають. Чудово. Якраз можна буде побачити, бачите, ось його, що різалось на хрест з тої сторони лезом і трішки перейшло на цю сторону.